заїжджаємо в Бахмут, їдеш, а зліва, справа постійно працює артилерія. Прям проїжджали зовсім близько. Наша гармата зробила постріл, всі полякалися, бо воно так раптово грає військо. Це Бахмут. Тут фронт проходить прямо по міських вулицях, околицях і селах поряд. Сотні покинутих промерзлих будинків. Повітря постійно гуде від вибухів і пострілів. Ближче до передової краще ходити пішки. Машина може спровокувати обстріл. Зараз періодично у нас над головами почало свистіти. Це, скоріш за все, вже мінометні міни. Калібр в них трошки менший, ніж у снаряда. Так, над головою свистить і десь летить, там вже вибухає. Ми працюємо з піхотинцями, які боронять місто. Знімаємо вкрай обережно, щоб не світити вогневі точки і місця розташування. Заходимо в одне з укриттів. Нам показують трофеї. Ну, це трофейний шолом вагнерівців, я так розумію, так? От, тут навіть прізвище є. Ну, це радянська каска ще часів Другої світової, але тут вже новий обв'яз, нові кріплення, ну, така модернізація. Але голову вона захищає майже ніяк. А ще такі трофеї. Ці речі залишили вагнеровці, які зуміли долізти до українських окопів, але там їх і ліквідували. Коли був початок війни, скажімо так, ну, наплив техніки і артилерійського обстрілу, і авіанальотів в рази був інтенсивніше, ніж зараз. Зато, ну, в живій силі от помінялася тактика. Жива сила йде, пре, просто поля всі вкриті тими руськими трупами, руськими тими солдатами. Саме головне дивує те, що ніхто не запрошує білого миру позбирати ті свої трупи і відправити батькам. Такі атаки тут відбуваються постійно. Стара тактика малих груп, скажімо, підійти під час мінометного обстрілу. Вона ще діє, от навіть сьогодні зранку там вівся бій і вівся точно так же само. Якщо грамотна оборона, фактично нічого не страшно. Відсікаєш ту першу групу, не даєш наблизитися другій групі. Останнім часом ворог намагається змінити тактику і часто перевдягається в український піксель. А ми по розбитих вулицях пробираємося ближче до лінії зіткнення, де якраз і діють такі ряджені. Та й не лише вони. Схоже, що зараз гради приходять на позиціях. Ну, це за декілька кілометрів від нас, але все так дуже гучно. Дуже гучно і дуже обережно треба бути. Невдовзі нам показують, чому іноді ноги тут краще за колеса. Ну, вояки використовують цей автомобіль для доставки боєкомплекту, там щось підвести, вивезти поранених. І от потрапили під обстріл. 32 міни поклали по цій машині. Звісно, там дірок понаробили, але, ну, в цілому машина така більш-менш ціла, і це прям диво. Вояки розповідають, після того, як ворог зосередився на сусідньому Солідарі, тут стало трохи легше. Але тепер росіяни знову повертають сили на цю ділянку фронту. Ми сюди приїхали на початку листопада. Тоді дійсно було напружено. То, що відбувається останні тижні, ну, це вже норма. Тим паче, коли наші, скажімо так, не браття поперли на Солідар, тут стало трохи спокійніше. Зараз вони повертаються, і ми повертаємося до нашого звичайного стану і смажимо на старі. Юрист разом із побратимами – мобільна вогнева група гранатометників, яка бореться із ворожими штурмовими групами. Коли треба, вони під'їжджають і добряче, а головне – влучно насипають. Ось так це виглядає. Зараз якась група пішла ближче. Це наш гранатомет важкий. Пішла граната в ворожу групу. А потім зміна дислокації іще.
Вистріл! Передаємо питання Вагнеру. Вистріл! Ці хлопці-гранатометники на позитиві, інакше кажуть, не можна, якщо вже довелося воювати, то краще воювати на драйві. Спочатку якось так стрімно було, а тепер привиклося нормально, аби тільки більше пострілів давали. І неподалік ми періодично зустрічаємо людей. Під звуки постійної канонади вони щось роблять, пораються, пересуваються побитими вулицями міста. Проблема не в прохожих, у нас вона, вроді би, на значна частина з містян, які залишаються у фронтовому місті, просто вражають фаталізмом, готовністю прийняти загибель. І це не на словах. Так, ця собака приблудилась, вирішила, що я її хазяйка. Вона вирішила, ну я її просто кормлю. Я живу на 9-му этаже. Нет у меня ни родных, ни близких. Ни в Украине, ни в России, нигде. Я тут одна, я тут помру. От холода, от голода, от бомбежки, от хорошей жизни. Мне уже без разницы. Но оттуда я никуда не уйду. Звісно, можна не розуміти їхню позицію, але неможливо не поважати цю внутрішню силу. І те, що навіть попри таку страшну реальність, люди діляться останнім і допомагають одне одному. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.